кидання бюлетеню у скриньку, яка не задіяна у виборчому процесі. Незаконна агітація в день виборів. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Балєєва. Доброго ранку. Вчора у Миколаєві на виборчій дільниці 480-730 спостерігачі Комітету виборців України зафіксували вкидання бюлетеню у скриньку, яка стояла окремо від інших і не була задіяна у виборчому процесі. За словами спостерігача КВУ Дмитра Давиденка, порушення сталося близько 16-ї години. Утром, коли ми готували урни для... Вранці, коли ми готували скриньки для голосування, ми помітили, що дві скриньки великі були не комплект з матеріалами кріплення. Ми їх зібрали, обмотали скотчем і кинули попередні листи контрольні. Але потім подивилися, що перевернути ми їх не зможемо, тому що вони не скріплені, і ми їх вирішили відставити вбік. І все, в голосуванні вони вже не брали участі. Помітили представники преси «Дніпровечірній», ну і наші фактично представники паралельно, про те, що якимось чином було вброшено в бюлетеню скриньку, яка не приймала участі у голосуванні. При цьому скринька не була належним чином опломбована і до неї був доступ у виборців. В нас на оцих містах знаходилися спостерігачі, які були у нас зареєстровані, які з нами знаходилися на дальній дільниці з приблизно 7 години ранку. Вони також нікого не бачили, щоб якась особа туди підходила і щось там робилось, якісь маніпуляції. Це, ну, я вже не пам'ятаю взагалі, час пробіжав, у який саме час цей документ там з'явився. Проте я можу сказати, що у відповідності до діючого виборчого законодавства при час буде згорнута робота з приводу цього, коли будуть відкриватися усі виборчі скринки, усі матеріали, які знаходяться в даній виборчій скринці, якщо це буде виборчий бюлетень, цей виборчий бюлетень не буде відноситись до тих, які підлягають врахуванню. Інформацію, надану Комітетом виборців України, поліція не підтвердила. Про це повідомила речниця поліції Миколаївської області Інна Парфенова. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий прокоментував ситуацію щодо порушень під час виборів у Верховну Раду на Миколаївщині станом на 21 липня. Наразі ми можемо констатувати, що кримінальних злочинів, виборчих злочинів нами не зафіксовано. Також моніторинг інформації, яка надходить від поліції, також ми не фіксували, що є саме кримінальні злочини, які б стосувалися, власне, підкупу виборців, фальсифікації виборчих документів або голосування, масове голосування за іншу особу, взагалі незаконне видача бюлетенів. Це саме ті порушення, які мали великий вплив на результат волевиявлення. Переважно всі порушення стосувалися, власне, хуліганських дій. Щодо перебігу виборів, говорить також координатор програми Комітету виборців у Миколаєві Олександр Ухмановський. Найбільш поширені порушення – це нестача інформаційних матеріалів, які повинні бути біля дільниці. Це спроби розпочати ранкове засідання комісії раніше, ніж передбачено законодавством. Це порушення знаходження сторонніх осіб, що не передбачені законодавством, приміщення для голосування. У Первомайській, це 132 округ, там є проблема, що 8 дільниць відкрилося пізніше, ніж о 8 ранку. Також Миколаївщина потерпає від цілої лавини якоїсь незрозумілої незаконної агітації. Це не борди, це агітаційні матеріали на кшталт листівок, буклетів, які розклеєні на багатьох стовбах, заборах, і це по всій території області, як у Миколаєві, так і у сільській місцевості. Наступний блок новин дивіться за півгодини о 8:00. До зустрічі в ефірі.